чому вся концепція? Зробити не просто філармонійний концерт, а зробити концерт, в якому буде залучення балету, буде залучення дійства, яке буде перебиватися номерами увертюр з найвідоміших опер. В чому родзинка того всього? Що виконавці – це всі молоді співаки, найкращі солісти молоді Львова. Багато з них є солістами оперного театру, дехто запрошений з інших міст. 15 квітня о 18:00 запрошую усіх бажаючих на велике оперне шоу у Львівську обласну філармонію. Все найкраще, що в оперному мистецтві, ми покажемо вам 15 квітня у Львівській філармонії. До зустрічі!